Доброго здоров'ячка, хунту й хунтобери. Отак проходить кохання. Плиш хмюрур, кажуть британці та американці, хотів гауляйтером України поставити красавчика Мураєва, а не вірного Медведчука чи електорала Бойка. У тих надто українські прізвища, корінням взагалі западенці, та й чого гріха таїти. Старі вони вже. Чи то річ Мура? Грошей своїх немає. Єдине досягнення у житті – проходження у тесті Рабиновича, і то вже бездарно злито. Як і належить прихильнику руцьки міру, непрохідно недолугий. Прізвище російське, не російське, у швабростанні тепер так модно. Зрештою, привезли б Мурі з гасав'юрту бурку, караклову папаху для аутентичності, навчили б грати на пандурі, казбич то з нього ніякий. Мураєва вже майже допилювали. Він і виглядає так, нібито інопланетяни хотіли клонувати Знайку. Але потім Епсілон Бета перервав фінансування. Довелося клона здати в орбітальний клозет на госпрозрахунок. І тим не менш, змовники планували посадити Муру на місце Зеленського, відправивши Володимира Олександровича у клітці до Саратівського зоопарку. Підміна відбулася б під час чергового польоту до тропіків на літаку Медведчука. Причому змовники – це крутоферма у повному складі. Ну, хто б міг подумати, га? А підстав не довіряти британським партнерам у нас немає. Вони поставили жирну крапку у цьому питанні. Ну, і що зробить Зеленський? Як завжди, нічого. Він, як зазвичай, навіть дупля не відбуває. Що взагалі навколо відбувається? А відбуваються дуже цікаві речі. Я назбирав світлин з усіх усюди, зараз вам їх всі покажу. Цікаво порівнювати свої відчуття у Дні Соборності. Тоді, у 14-му, коли вона, здавалося, відроджується назавжди, на Майдані, що майже вже переміг, напередодні ще неусвідомленої війни, ось-ось втеча Януковича поставить на минулому жирну крапку, і далі все здаватиметься світлим і правильним. Тому що ми вперше опинилися разом не на словах, і наша єдність п'янила і пронизувала все. І зараз, у 2022-му, коли свою єдність ми ґрунтовно втратили, а ось відчуття можливості продовження нападу вже не є невиразним і пронизаним страхом перед невідомістю. Бо ми вже знаємо, що це таке. Відчули на власній шкурі. Вивчили за майже 8 років. На жаль, не всі. Останнім часом фраза «збільшити ціну за агресію» повторюється 100 разів на день. І це правильно. Тільки це може утримати переважаючого ворога від фатального рішення, навіть якщо командує ним божевільний старець. І лише це зупинить його реально, якщо рішення буде ухвалено, тому що цю ціну заплатять безпосередньо ті, хто фізично нас атакуватиме. Живі люди з плоті та крові, яким не хочеться йти на небеса. Так ось. Ворог наш дуже уважно прораховує цю ціну. І рішення прийматиме, виходячи з багатьох факторів. А знаєте, який буде головним? Ні, не кількість переданих нам ніштяків. Не решта допомоги зовні. І навіть не єдність наших союзників. Головним буде наша єдність. Тому що саме ця єдність вже зупинила ворога у 14-му. У момент, коли вони вже діставали шампанське з холодильника, готуючись відсвяткувати перемогу. Вони вже пробували нашу єдність на собі тоді, коли ми не мали нічого. Коли все, що стосувалося можливості оборонятися, було знищено або зруйновано. А кошти на відновлення – вкрадені. Ось тоді ми і прийшли до реальної соборності. Хоча багато хто навіть не знав значення цього слова. Їх декілька, вони пов'язані між собою, але є головне – єдність. Єдність – це не тоді, коли всі думають і відчувають однаково. А коли пов'язані воєдино, своєю країною, своєю землею, своєю свободою, саме тоді ми відчули це і потихеньку почали ставати нацією. А ще соборність – це відповідальність. Відповідальність усіх за всіх. Без цього єдність залишається просто прекрасним словом, і ця відповідальність породила добровольчий рух і змусила десятки тисяч людей влитися у добровольчі батальйони з мінімальним озброєнням та практично нульовим оснащенням, але з розумінням, що треба відбуватися просто зараз і за всяку ціну, або все швидко скінчиться.
іти у військомати, а з них у роздягнену, розкрадену, знекровлену армію, відновлювати те, що можна відновити, і йти в бій з коліс, не маючи часу на нормальну підготовку та відновлення придбання бойових навичок. А ще одна велика частина нас взялася забезпечувати фронт, затикати тисячі дірок, годувати та обігрівати, підносити патрони у буквальному та переносному сенсі, поки ті, хто ремонтував і розкручував державну машину, що заржавіла, змогли вийти на потрібний рівень забезпечення війни за виживання усіх. Так, була ще одна велика частина, які сиділи тихо-тихо, але принаймні перестали заважати, або вже не наважувалися це робити. Вони просто дивилися на рівень нашої єдності, і багато хто з них починав розуміти, і тихо, по одному, з часом, але починали приєднуватися до нас, що також було великою перемогою і соборністю. І ось цього, саме цього, зараз бояться по той бік можливого великого фронту, тому що навіть відключений Свіфт не такий страшний, як сосновий Макінтош. Або безіменний, в кращому разі, номерний горбик в українському полі, тому що ворога вбиває не зброя, а наша єдність та опір. Коли оце у Шустера дуже різні політики говорили про єдність, вони говорили саме про це, про єдність виживання, тому що поки що ми освоїли тільки цю форму. Єдності життя ми поки що, на жаль, не навчилися, що особливо видно останніми роками, але хоча б так. І коли Петро Порошенко, у якого немає жодних підстав любити Володимира Зеленського, якому всі смішні переслідування приносять лише головний біль, політичні плюси та рейтинг, пропонує підтримку Зеленському, це про єдність та соборність. Не про договорняки та політику, тому що порівняння з одним човном зараз якомога більше до місця. Тому що на дні ми не матимемо жодної політики, і протиріч теж не буде. На дні всі спокійні, рівні та тихі. Тому Зеленському пропонують зібрати позачергову сесію ВР, щоб ухвалити термінові та необхідні рішення. Тому монобільшості пропонують діалог із українською опозицією просто зараз, на вже оголошеній зустрічі. Зараз знову час об'єднання не навколо політиків. Не навколо вподобань і точок зору ми маємо зайняти кругову оборону. Тобто об'єднатися довкола країни, навколо самих себе. Це розуміє багато хто. Тільки у влади поки що явно своє розуміння про соборність. І навіть заслужений чорт України Аваков виглядав значно переконливішим і конструктивнішим, ніж нинішній гарант країни, який одночасно співає країні заспокійливі колискові і розповідає про можливе захоплення Харкова. Напевно, тому що чорт – це тепер не особисте. Це обов'язкова якість для посади у державній системі країни. Тим не менш, сигнал всім і владі в тому числі надіслано. Не вперше. Але зараз кількість шансів на правильні спільні дії зменшується разом із часом. Тому дуже важливо, як спрацює зараз наша соборність виживання. Ми вже одного разу знайшли цю нагоду під час пожежі. Зараз у нас є можливість усім разом вжити цих заходів заздалегідь, тому що вогонь загрожує бути значно сильнішим. Інша річ, що перешкоджати пожежі, як і гасити її, знову будуть ті, хто не сховається і не втече. А ось у цьому питанні у мене величезні сумніви щодо сьогоднішніх карманичів, їхні дії, їхні відповіді ясно покажуть, на який бік вони працюють. Є два варіанти дій. Об'єднати та підготувати країну до захисту настільки, щоб агресії не відбулося, або вона була відбита, або підготувати її до краху, капітуляції, неправильними діями та злочинною бездіяльністю. От і подивимося. Ми вміємо дивитися. Втім, ми вміємо і поєднуватися. І в лихоліття в цьому колі є місце для кожного. Крім, звичайно, зрадників, ворогів та боягузів. І все таємне дуже швидко стане явним. А ми напружимося і вистоїмо, як завжди, за будь-якого розвитку подій, тому що ми маємо соборність виживання. А потім нарешті будемо вчитися так само жити. Слава Україні! Хунтик. Доброго дня! Можна замовити доріжку? В якому сенсі скільки грамів? А, це не боулінг, це офіс президента? Дякую, дуже дякую. Не треба.
Бережіть себе, ставте вподобайки та ставайте патронами Пенса. Тисіть в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисіть дзвоник поруч. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки і валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу. Тож перегляд, донат, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.